Ваня. Сьогодні золотим мікрофоном ловить найтонші звукові коливання усі знаменитості 4-го В-класу. Сьогодні в режимі реального часу всі присутні отримують безмірні порції позитивних емоцій. Учасники проєкту вже готові? Глядачі готові? Випускний радіопортал 2019 відкритий для учнів 4-го В-класу. Зустрічайте тих, хто прославить нашу країну своїми успіхами та досягненнями на хвилях радіо. Погорілецька Анастасія. І незабутність спогад про Калину і серцю не ділила нас земля.
за члена Мати України, що нам рушничок долі розстріляли. Цього ніхто не сміх нас забути, батьківщина нас святішого беріг, і з нею в серці вирушаємо брати, переступаючи дитячий рід поріг. Перший із стрім ефіру ми присвятимо рідній землі. Шановні батьки,
гості, присутні в цьому залі. Ми раді бачити вас здоровими, щасливими, усміхненими. Бачити вас на нашому родинному святі. Дорогі діти, я вітаю вас з закінченням початкової школи, з цим першим вашим шкільним випускним. Я сподіваюся, що це не останній випускний. Будуть далі ваші дороги. Мені хочеться сьогодні побажати вам, випускникам, ну, звичайно, гарних успіхів в старшій школі. Нехай там вас чекають гарні емоції, радісні події, звичайно, гарні оцінки, люблячі вчителі. Ну і, мабуть, найбільші досягнення ваші, адже я знаю, що ви дуже здібні і розумні діти. Мені хочеться сказати ще для вас, щоб ви сьогодні, діти, подякували в першу чергу своїм батькам за те, що вони поряд з вами 4 роки піклувалися про вас і просто любили, бо ви в них найкраще. Подякувати хочеться від імені вас і вашим вчителям, які вчили вас розуму, вчили вас добра. Тому кожному із присутніх в цьому залі я бажаю батькам терпіння, сили, наснаги і бути завжди поряд біля своїх найкращих дітей. А вам, діти, я бажаю радуйте батьків, радуйте своїх рідних тільки гарними успіхами і найкращими досягненнями. Хай щастить вам! Ну і як підсумок вашого навчання, ваших високих досягнень, я хочу вручити вам дипломи випускника початкової школи. Діаліза Вікторія! Thank you.
на мої привітання вам, успіхів вам. Діти, а для вас ще один відеосюрприз. Діти, в навчанні зараз ви на фінішній прямій. А ми колись іноді теж навчаємось, тому і зараз я сиджу за партою. Результат ні науки, тому що 1 вересня нас чекають нові зміни. Включи мікрофон. Радіопорталу, золотий мікрофон, школяр, черговий дзвінок в студію. Ми так рости спішили. І минув уже шкільний 4-й рік. Як швидко початкова пролетіла, вступаємо у підлітковий вік. Сьогодні ми постаємо початковий, не скажемо навіки, прошивай, не забудь. Осяє, насколи, чудово, люби, наш дитин вертає. Вітаємо всіх слухачів цієї улюбленої радіопередачі. Ми слухаємо щодня і не тільки, і то правда. Ми слухаємо щодня, щовечора, і не тільки, і то правда. Мало до першої години ночі, та на нашу ми засвячуємо. І вся сім'я допомагала. Її розв'язати, а ми ніяк не були второпати, тому ми можемо говорити про жінки, а у відповіді з'являється якісь хребети. А наразі черговий дзвінок. Вітаємо, представтеся, будь ласка. Говорить почесний підлишок, який списаний зошити, велика кількість конкурсів, змагань, заходів, спадок та племен. Так наразі особливо вихідно. Але за 4 роки всі здружились, в класі з'явились свої традиції. Не нить не стогнать, один одному допомагати. З перемогою вітають дружбу в класі не ламати. Шановні слухачі, як ви зрозуміли, на хвилі стрім радіо неперевершені випускники 4-го В-класу чекаєте на нові включення з перебігу подій, а наразі у студії випускний прогноз погоди. На всіх предметних територіях перевжають теплі емоційні фронти, дощасливість та підвищення артеріального тиску. А тепер конкретніше. На території української мови та літературного читання переважно без опадів, спокійно, нас спостерігають задоволення. Температура в середньому плюс 7 до плюс 11 балів, буває плюс 12. В області математики незначні короткочасні дощі у вигляді сліз. Подекуди грози та шквали, особливо під час контрольної роботи. Температура повивається від плюс 6 до плюс 11 балів. Часто знижується до плюс 4. Територія природознавства визначається великою запитливістю під час ознайомлення, але під час самостійних робіт бувають дощі й тумани, після яких хмарищі лягають на папір. Тоді явища поодинокі, в основному спокійно. Штормове попередження оголошено, інколи в області англійської мови, під час якого починається легка паніка. Похолодання – плюс 3 до плюс 1 балу. Весела райсфера переважає на уроці музики. Максимум задоволення, ніхто не має температури, душа перебуває у блаженстві. Дещо неспокійно у місцях трудового навчання та просторче мистецтво. Вона має повне готовності та пристосування до кліматичних умов, часто відсутні знаряддя праці. Територія природи. Піднятися на вершини фізкультури унеможливлює відсутність спортивної форми та взуття, що погіршує, після яких викликає погіршення настрою та хмарний образ, та погода перемінна, тобто тепла і безхмарна. Та галаслива штормова. Та в основному кожен навчальний предмет перебуває в зоні оазисного затишку, що поліпшує самопочуття на всіх областях навчання.
ми зовсім дорослі вже стали. Ми тепер йдемо в 5 клас, далі будемо продовжувати вчитись. Але хочу зустрінутися раз, цього більше вже не повторитись. Прийдуть до вас дві маленькі дітки, ви їх так само будете навчати. А в перші дні буває так нерідко. Вам буде якось нас не вистачає. Нам теж без вас незвично буде трішки, але до всього треба нам звикати. Ми в цьому році найскладніші книжки вже самостійно будемо навчати. Шановні вчителі, дякую вам за навчання та за незабутні навчальні прогнози погоди. Так зараз і поставлю.
одним. Ти чому сьогодні із донькою на роботі? А ти? Сьогодні у дружини запис у салон краси. Твоя донька викопана мама в початковій школі. У тебе така ж. Це ж треба так закохатися в однокласниці в першому класі, чи не все життя разом. Та так відповідально бути батькам. Пам'ятаєш нашим батьків, коли ми ще були школярами? Так, не завжди ми їх розуміли, але сьогодні є щирою нагодою подякувати нашим батькам. Дорогі наші батьки, ми – це ми, але більш сміливі і сучасні, більш спокійні і відверті. Ми – це ви. Якщо б ви просто стали нами сьогодні, ми – це ви в майбутньому. За кожен день, що є, ми вдячні вам. За кожен день, що був, ми вдячні вам. За кожен день, що буде, ми вдячні вам, тато і мама. Ми зросли, а скільки дум у неньки і тривог за кожне наше діло. Голова боліла від маленьких, від дорослих серце заболіло. Прийміть наш букет з пошаною, любові, вклоняємось низько і дякуємо щиро за ніжність і ласку, за мудрість і віру. Любі батьки, ми обіцяємо вам учитись, дружити, гарні оцінки додому носити, щоб дарувати радість вам, дороге, нашим батькам. А ще й обіцянку даємо, хай вона летить по всьому світу хвилями випускного радіо. Обіцяємо бути щасливим.
авторів, достижини до щастя, якої піти, слово батьківське та навічно світи. Дорогі мої, дозвольте мені вам сказати, що я маю право. Я сьогодні на цьому зляті, але я родом з першої школи. Я закінчила школу, мої діти закінчили цю школу. І зараз вже внучечка йде із початкової школи. Ви знаєте, яке це щастя мати отаких розумних, красивих дітей. Батьки дали красу, вчителі навчили вас читати. Я пам'ятаю, як ви малесенькі були в дитячому садочку, як мені сміло співали, які концерти були гарні у нас у Чепурашці. А коли ви прийшли в школу, вас зустріли такі прекрасні вчителі, розумні, добрі, терплячі та винуваті. І ви знаєте, хочу сказати, що краса рятує світ, любов допоможе вам жити. Ви тільки посміхайтеся. Ви тільки підтримуйте один одного, і все буде добре. Я хочу щиро вклонитися вчителям, батькам, побажати вам наснаги, терпіння. Знаєте, швидко пролетіли ці 4 роки. Вперше в цьому році у ваших дітей був ювілей 10 років. Вперше у них випускний вечір, свято. Вперше вони вже отримали диплом. Тож нехай їм щастя. А ви, діточки, пам'ятайте, що треба любити в першу чергу себе. Як ви будете любити себе, то ви визначите свою дорогу в житті. І ви обов'язково досягнете того, що ви хочете. А ми вас підтримуємо, а ми допоможемо. І ви знаєте, літо пролетить швидко. Ви за літо ще подростете. Ви прийдете у 5 клас. Ну ви весь час будете бігти до своєї нашої вчительки. Не дивлячись на те, що вона не в цьому корпусі, а там. І ви знаєте, не смуйте тоді, коли вас оціночки там будуть трошечки нижчі, ніж вам поставили. Тому що це зміна у вашому житті. Я вам бажаю здоров'я, удачі, терпіння і всього-всього хорошого. А ми вас любимо і підтримуємо. Увага на екран. Thank you.
останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми в останній в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І тут життя доросле за метою. Школа, це що долати я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми в останній в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І тут життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. Я буду. Ви
вибачте, що не завжди слухали вас. Робили помилки. Вибачте, що змушували вас хвилюватися. Ми будемо пам'ятати вас завжди. Ми пишаємося вам. Ми радіємо за вас. Ви наше сонечко, милоші зірочки. Прийміть нашу вдячність. Частинка кожного із нас залишиться у вашому серці назавжди. Так само, як і ви залишитесь у наших серцях. Ми вас дуже любимо. Дякуємо вам. Звернутися до вас, шановні батьки. Бо саме завдяки вам на світ з'явилися ось такі гарні дітки. Бо саме ви прийшли в 2015 році до мене перший клас. Тому я вдячна вам за отаких гарних випускників. А ще дякую за те, що ви були моєю підтримкою. Ви підтримували мене і фізично, морально, ну і, звичайно, фінансово. Особлива подяка батьківському комітету за те, що були такі самовіддані, за те, що найбільше вам діставалося. Тож, шановні мої батьки, за ці роки ви були моєю опорою, надією, і я почувалася захищеною. Дякую вам. Той час не прощатися з вами. І, на жаль, моя стежина, якою ми з вами крокували всі 4 роки, як я завжди говорю, рухалися, так, закінчилася. І я можу повертатися назад. А ви вийдіть вперед. Ідіть впевнено до своєї мети. Здобувайте нові знання. Величні перемоги. Знаходьте нових друзів. Живіть так, щоб я пишалася з вами. Як сказала Поліна, ви мене дуже любите. Так от, я вас дуже-дуже всіх люблю. Тепер за сценарій. Дорогі мої діти, і радість, і смуток заліг мені в душу. Радій за те, що дорослими стали. Навчилась чимало, вже подолали. І сумно мені, зізнатися мушу, що час вже прощання настав. Учіться, працюйте, моя настанова. Батьків поважайте, ви гідна опора. Про сум уже досить, ні жодного слова. Сьогодні вас свято, прийміть і мої найщиріші вітання. Хай будуть збудуться мрії і ваші бажання. Так і буде! Thank you.
Шановна наша Наталія Вікторівна, прийміть ваші вдячності за навчання і виховання наших дітей. Спасибі вам за серце золоте, за доброту і за терпіння, за всі знання і за уміння, за досвід, мудрість і турботу, за вашу нелегку роботу, за вчительську любов святу. Бажаю вам міцного здоров'я, оптимізму, благополуччя, щастя, добра та успіху у вашій важливій праці вчителя. Хочемо привітати ще нашу Надію Михайлівну, подякувати їй. Ми так розуміли, що ви нас першачки взяли нас як оцінювати, а ми і наші діти оцінюємо вас. Висловлюємо вам щиру подяку завдяки вашому педагогічному таланту і чуйному відношенню до кожного з учнів. Наші діти були в надійних руках. Ми підтверджуємо ваші досягнення з таких дисциплін. Бездоганне терпіння – відмінно, турбота – відмінно, мудрість – відмінно, доброта – відмінно, почуття гумору – відмінно, витривалість – відмінно, досвід – відмінно. Бажаємо вам здоров'я, натхнення, любові, поваги, успіхів. Залишайтесь завжди доброю, незважаючи на вашу далеку професію. Присядьте на секундочку, хлопчики, надіжіть. Наталя Вікторівна, давай глянемо, дітки, увагу. Усмікаємося. Угу. Поліночка, слово. Випускний радіоефір завершено. На хвилях радіо у золотий мікрофон. І ще ваш 4-й В-клас. До зустрічі в 5-му класі. Да. Все, увага! Махнули! Всі. До зустрічі! Всім дякуємо!